Добрий вечір, любі глядачі. Сьогоднішній ефір ми присвятимо газетам. 168 рік до нашої ери, ось коли з'являється, і саме 29 березня перша газета. Причому виглядає вона для нас зараз дуже дивно, тому що виходить вона на такій, скажімо, дерев'яному листку. А потім, звичайно, десь в 16 столітті, газета вже стає газетою в такому вигляді, як ми її знаємо зараз. І називається, чому вона так називається, ми зараз запитаємо у нашого гостя, краєзнавця Сергія Єсюніна, який знає все-все про газети, які були колись у нашому краї. Добрий вечір, Сергій. Так чому все-таки газета стала називатися газетою? Ну, справа в тому, що дійсно історія газет, ну, а взагалі періодичних видань, вона сягає давніх ще століть. І, в принципі, пов'язана з тим, що людство завжди потребувало якоїсь інформації. І, звичайно, ця інформація, бажано, щоб вона надавалася якось оперативно, і тому вирішили видавати отакі періодичні видання. Ну, а от то, що якраз ви згадали, на тих таблічках отакі так, були. Так, дерев'яних табличках. От що все-таки там було написано? Я так думаю, що, звичайно, там були примітивні речі. Тобто давалася звичайна інформація, яка відбулася в тому місті або на тій території. Або хтось помер, або якийсь вийшов постанова чи указ імператора, вона давалася. Тому що, досліджуючи, наприклад, історію наших подільських газет, то я побачив, що століттями не змінювалося фактично формат подання інформації. Якщо ми беремо 19 століття, коли у нас зародилися газети, то цей формат зберігався фактично до 90-х років, от теперішнього, 20-го століття. Тобто виходить, що суть газет не мінялася від Римської імперії до, наприклад, 19-го століття? Хіба може таке бути? Не мінялася вона по суті, тому що спочатку всі газети, які видавалися періодичні, вони були офіційними. Тобто вони представляли якусь, ну, скажімо так, владу. Так. І та влада мала довести через газети до своїх підданих або своїх громадян. Якусь інформацію. Так, якусь інформацію. І от все ж таки торкнемося, наприклад, нашого Поділля. У нас, звичайно, набагато пізніше з'явилися газети. З'явилися вони в 19 столітті, коли вже в Європі Ой, якщо можна уявити, що в Венеції газета, скажімо, яка вже називалась, власне кажучи, газета, і перші інформаційні агентства вже з'явилися в 16 столітті, а у нас тільки в 19-му. Ну, так воно виходило. Ну, справа в тому, що от Поділля, наприклад, воно, нам відомо з історії, воно хоч і входило в Річ Посполиту, досить, ну, скажімо, держава європейська, і, наприклад, в Варшаві, в Кракові, ми знаємо, що і в 17 столітті газети видавалися. Так, чому ж тут але не була це була околиця, і це була околиця, яка була на кордоні з Диким Полем. І фактично функції наших міст, Кам'янець-Подільський, Меджибіш, які тут існували, це були просто фортеці, які захищали від тих самих татарських навал, турецьких навал. Це такий своєрідний був Троянів. Вал, який оборудував Європу, Європу від Дикого Поля? Так, так. Ага, і, ну, звичайно, тоді газети недоречні. Да, і, звичайно, от ті міста, от беремо Кам'янець-Подільський, найбільше місто наше Подільське, столиця фактично, ну тоді Подільське воєводство було, то там, звичайно, фактично всі працювали на ту фортецю. І мешканці місцеві, і... А газета, вона потребувала, по-перше, грамотності, а не всі були тоді грамотні. По-друге, вона потребувала, щоб дійсно була центральна влада така, яка мала цю газету формувати і тобто видавати. Тобто хтось має бути в цьому зацікавлений, так, щоб з'явилася газета. А от вже в 19 столітті ситуація змінилася, Поділля приєднали до Російської імперії. Ну, ми всі знаємо, що Російська імперія – це дуже централізована країна була. І, звичайно, спочатку теж у нас газет не видавалося, і перша газета з'явилася в 1838 році. І як вона називалася? Називалася вона «Подільські губернські відомості». Взагалі-то Російська імперія в 19 столітті трошки відставала, ну, навіть не трошки, а відставала від Європи. І саме відставала, наприклад, в той же видавничій справі. І в 1838 році це не тільки на Поділлі, а взагалі в 41 губернії з'явилися перші газети. Так, от як вони виглядали? От якраз, ну, не збереглося першого номера, але от у нас в музеї, в Хмельницькому обласному краєзнавчому, зберігається отакий номер газети «Подільські губернські відомості», це 1847 року. От такий формат.
І ми бачимо, що, в принципі, титульна сторінка... Ну, російський герб. Да, безумовно, російський герб, звичайно, російською мовою. І газета поділялася на відділи. Перший розділ, от, фактично, це там друкувалася офіційна інформація, яка була зі столиць. Другий відділ, розділ, от, він мав, поділявся на дві частини. Частина офіційна, тобто тут друкувалися вже, скажімо так, накази або якісь постанови, або якісь відзеркалювалися події губернського масштабу. А ще була частина, значить, неофіційна. От вона отак виглядала. Це теж другий розділ, частина неофіційна. О, вона так і називається, деофіційна. Да, неофіційна частина. Оце так, можна сказати, зароджувалася жовта преса. То тут вже можна знайти такі цікавинки. Пришествие по Подольській губернії, наприклад, май 1847 року. Тут є і пожежі, тут є і кримінальні події, і, якщо перегорнути далі, тут є ціни вказані, а от, наприклад, от я як виглядав отак. Ой, це якісь таблиці, а що це таке? А це таблиця, це прогноз погоди. Тобто давалася погода, яка в попередні дні, тут є і градуси температури вказані, опади, а потім подавалося прогноз на наступні дні. Ну, я не знаю, як він там справдився. Мені, по-перше, цікаво, як вони його взагалі робили, цей прогноз, як вони визначали. Це зараз теж важко зрозуміти. Якщо зараз ми не віримо прогнозам, то що ж тоді? І фактично не можемо сказати, але от друкувалося. І от така газета «Подольські губернські відомості», вона з'явилася 1838 рік, і фактично в такому форматі вона виходила до 1880-х років, 50 років. 50 років отакою маленькою, вона була книжечкою. Раз на тиждень. Чому була така ситуація? Справа в тому, що, дивіться, лише в середині 19 століття з'являється телеграф, тобто можливість оперативно отримати інформацію, навіть з тої столиці. А раніше інформацію отримували звичайною поштою. З Києва, щоб та пошта доїхала, наприклад, до Проскурова або до Кам'янця-Подільського, це потрібно було 3-5 днів. А якщо це зима, то взагалі можна тиждень було їхати і отримати кореспонденцію. По-друге, звичайно, ну, скажімо так, мало було аудиторії, яка читала ці газети. Ну, от тому, мені цікаво, по-перше, як вона розповсюджувалась, і, напевно, ж вона була платною, тобто за це платили, щоб купити. Переплата була з самого початку. Значить, газета, звичайно, газетних кіосків не було, також розкладок там все інше. Вона, значить, тільки спочатку йшла по передплаті. Звичайно, підписували офіційні установи. Тобто, наприклад, губернські відомості підписували всі повіти. Проскурівський повіт, там всі інші повіти. Потім обов'язково чиновники, наприклад, в казначействі там, або ну, будь-яка офіційна установа, вона цю газету підписувала. Тому що тут були дійсно накази, які їм потрібно було виконувати. І, скажімо так, місцеве населення, звичайні люди, вони такі газети не передплачували. Чому? Тому що грамотність була майже до нуля. Вміли читати лише чиновники, священники, ну і ще, можливо, там купці деякі. Ну, напевне, євреї? Не скажу. Вони, не, скоріш за все, знали свою мову, ідіш, іврит, могли читати свої релігійні книги. Тобто євреї читали Тору? Так, да, так. Да. Поляки, які мешкали, от, наприклад, беремо наш Проскурів, тут майже 25% населення в 19 столітті були поляки, то вони виписували газети з Варшави, з Кракова і читали польською мовою. І тому, звичайно, передплати от такої серед читачів не було. Тому 50 років воно перебувало в такому законсервованому вигляді. Але, Сергію, я перерву вас, тому що я знаю, що ви підготували сюрприз для наших глядачів. Да. А я вже знаю запитання і задам, якщо можна, його сама, так? Так, сюрприз такий, це подарунковий сертифікат з нагоди виходу першої газети у світі, якраз передача наша сьогоднішня, так, на передплату сімейної газети. Це на травень-грудень 2016 так, року. Так, а наших глядачів ми запитуємо ось таке. Скажіть, будь ласка, коли вийшла в нашій Хмельницькій області, ну, звичайно, вже за часів сучасності, перша незалежна газета, і як вона називалася? Телефони ви бачите на екрані, дзвоніть і виграєте передплату від сімейної газети. Так. Так все-таки, а коли от газета вже щось там таке почало, ну, трошки таке
веселеньке вже в ній з'являтися. Я не кажу про рекламу, але ж якась така інформація. Хто десь випив, хто з ким побився. Ну, це з'явилося наприкінці 19 століття, коли з'явилися приватні газети. Ситуація була така, якщо брати Подільську губернію. У нас фактично до початку до кінця 19 століття було всього дві газети, і всі вони були офіційні. От те, що я показав, Подільські губернські відомості. А в 1862 році почали виходити... Це якась зовсім книжечка така, як натуральна книжка. Подольські єпархіальні відомості. Ну, книжка, вона виглядає тому, що вона підшита так, тут декілька номерів. От. Але я хочу показати і формат, що дійсно він маленький. І от такий обсяг. Це тут 43 сторіночки. Це один номер. Подольські єпархіальні відомості. Тут якраз берегся номер один. Сергію, хтось хоче сказати, як все-таки називалась перша незалежна газета у нас. Слухаємо вас. Алло, добрий день. Я хочу відповісти на ваші запитання. Добрий вечір. І що? Як вас звати? По-перше, представтеся. Я Настя. Настя, то як називалася перша незалежна газета? Подільська губерна. На жаль, ні. Ще подумайте і ще нам Настю перезвоніть. Ну і от, в принципі, це періодичне видання, деякі фахівці, вони вважають, що це як журнал був. Потім вже Подольські єпархіальні відомості, вони почали вже виходити в більш звичному для нас форматі, як газетному. Але все одно там дуже багато сторінок було, тому що тут також сама була офіційна частина. Ну, я от бачу, читаю, розпорядження синода. Да. Ну, це така більш релігійна, я так розумію, чи ні? Дивіться, тут саме цікава ситуація, що, ну, дійсно, політизація в той час сягала верху. І оце єпархіальні відомості з'явилися саме після польського повстання, другого польського повстання. В 1861 році відбулося це повстання, і тому царська влада, звичайно, вирішила, що раз католіки, поляки тут мутять, і постійно такі повстання, вже було перше, друге, то потрібно, щоб читали свою і наставляти політику, політику через релігію. І тому зобов'язали єпархіальне управління, щоб вони видавали періодичне видання. Зараз, Сергію, ще перепрошую, ще у нас дзвіночок. Слухаємо вас. Алло. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Хочу спробувати відповісти на питання. Ну, ми вас слухаємо. Мені так здається, що першою газетою такою була «Подільські вісті». Ні, це неправильна відповідь, тому що «Подільські вісті» не незалежна газета. Це так, газета влади. Ради. Так, це газета влади. У нас було питання, якою була перша незалежна газета і в якому році вона вийшла? Так, моя газета вийшла в 99-му. Перед цим були комерційні газети з оголошеннями. Це була «Є-газета» і була «Сімка» десь там. А ще була «Подільський кур'єр» якийсь там. Трошки далі ще подумайте, назад поверніться в часі. «Подільський кур'єр» там був, а ще раніше. От зовсім-зовсім на зорі. Коли у нас було партійні тільки, одна партійна газета, це були «Подільські вісті», і одна комсомольська газета, це «Корчагінець», так? І так. Потім з'являється ще одна обласна газета, яка була незалежною від органів влади і від партії, від комсомолу. Яка це була газета? Ой, на жаль, не можу сказати. Але дякую вам за дзвінок. Дякую. Бачите, як слухає, як він все знає, які газети, майже це всі, супер. Майже всі газети 90-х років, коли з'являлися. Так вони, виходить, що все-таки, ну, газета – це рупор влади завжди. І так тривалий час було. Но фактично змінилася ситуація, коли от саме в Російській імперії під час, то з'явилися приватні газети. І от, наприклад, перша приватна газета тут у нас на Поділлі з'явилася в 1881 році. Як вона називалась? Вона називалася «Подольський лісток». От. І, значить, редактор був з Києва, приїхав, Борис... Ой, Сергію, дуже цікаво, перерву. Є все-таки дзвінок, і я сподіваюся, що нарешті наші глядачі виграють сертифікат від сімейної газети. Слухаємо вас. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Мені здається, що це перша газета на Хмельниччині, це «Місто над Бугом». Ні.
Ще подумайте і телефонуйте нам. А ми зараз послухаємо про приватну газету, яку видавав якийсь київський заїжджий чоловік. Да, ситуація була така, що наприкінці 19 століття, в принципі, в Києві, в Одесі, в таких містах великих, з'явилося вже приватних газет дуже багато. І там вже... Тобто на цьому вже будували заробляли, бізнес. Заробляли, так, заробляли. Да. І от київський, він був редактором газети «Київлянин» Борис Старожевський. Ну, він ще й був письменником, доволі відома на той час постать. І він приїхав сюди, щоб видати газету? Так, він вирішив, що заробити, тому що побачив, що на Подільську губернію нічого не було. Сергію, ще є дзвінок. Да. Добрий вечір, слухаємо Добрий вас. Вечір. Ще була така газета на самому початку 90-х «Хмельницький вечірній». Хмельницький вечірній був. Ви вже близько, але ще вам трошки треба повернутися назад. Дзвоніть. Так. Добре. Дзвоніть. І що, заробив він на газеті все-таки? Він приїхав тут, заснував газету, але вона протрималася всього 2 роки. Чому? Тому що, як він сам написав, що фактично крах фінансовий, і він не зміг далі видавати. Тому що невигідно все-таки в той час газети приватні, вони теж, як і теперішні газети, до речі, жили за рахунок коштів, які йшли за рекламу. І саме наприкінці 19 століття з'являється реклама. От я хочу показати вже газету кінця 19 століття, вона називається «Волинь». Ну, хто знає, я думаю, що всі знають, що половина нашої області – це Волинь. Так, це Волинь. І, звичайно, мешканці Староконстантинова, там, або Ізяслава, або Шепетівки передплачували волинські газети. Угу. І оця газета «Волинь» – це вже 1889 рік, і вона вже більш звичного формату така, і вже в кінці ми бачимо, реклама є тут. Ого. На першій сторінці. Торговий дім і мер, і син. Поставщики двора його імператорського величества. Ось так, уявіть собі, яка реклама. Сергій, ще є дзвінок. І нарешті, можливо, хтось виграє сертифікат. Ну, да, сьогодні в нас гаряча боротьба. Слухаємо вас. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Я вважаю, що першою незалежною газетою була газета «Пробудження». О, нарешті. Да. Як вас звати? Сергій, ви виграли подарунковий сертифікат і будете отримувати з травня, я так розумію, сімейну газету, так, Сергій? Так, так. З травня по грудень 2016 року. Зайдіть до нас на телебачення до кінця тижня і заберіть свій сертифікат, будь ласка. Бачиш? Ну, а стосовно, скажімо так, от таких приватних газет, то вони дійсно заробляли вже кошти не тільки за передплату або продажу газети. Тоді газета коштувала від 3 до 5 копійок. Ну, один це якщо примірник. В порівнянні, наприклад, з хлібом, то це... Ну, буханець хлібу, тоді кілограмовий буханець був, то 4 копійки. Десь кілограм м'яса можна було за 12 копійок купити. Ого, тоді виходить, що газета була досить дорога? Дорога була, звичайно. І придбати таку газету не кожен, звичайно, міг. Ну, звичайно, якщо чиновник отримував десь 200 рублів на місяць, а, наприклад, разноробочий, він отримував 16 або 20 рублів. Ну, він ніколи не міг прочитати, да, то, звичайно, ту газету. Отримавши... Хіба що, якщо чиновник ішов, почитав і викинув його, так? Отримавши 20 рублів на місяць, то ти, звичайно, цю газету. Але от тут якраз, якщо так придивитися, то і написано, що є плата за оголошення. І вже, наприклад, за одне оголошення 20 копійок цей видавець брав. Якщо тричі оголошення подається, то 50 копійок там. Якщо там 5 разів. А якого це року було? Це от газета 1889 року, і, в принципі, така традиція зберігалася. Тобто, виходить, далі ще 100 років люди фактично брали гроші за оголошення, видавали газети такого самого змісту. От хіба, на жаль, уже у нас час нашої передачі добігає до кінця, але все-таки, от хто працював в цих газетах? Це були журналісти, де вони взагалі бралися? Ну, фактично, до початку ХХ століття не було кореспондентів, як ми звикли, журналістів. Там був редактор, був секретар редактора, ще один коректор, ну і, як правило, ще одна відповідальна особа, там діловод, який займався от передплатами, там, перепискою і інше. Але на місцях був штат місцевих кореспондентів. З ними робилася угода. І, наприклад, він мешкає, тобто дописувачі, так, він мешкає в нашому Проскурові, а дописує в губернську газету. І він відправляв кожен тиждень листом якісь події тут занотував. Свою статтю. Занотував події. І тому їх дуже зараз цікаво нам читати, тому що це фактично людина,
яка не вчилася журналістиці. Вона, можливо, там десь якісь і навіть літературу добре не знає. Фактично, вона писала те, що відбувалося в неї в житті. І вона такими словами писала, як воно відбувалося. Простими. Як жаль, що ефір у нас вже завершується, тому що насправді дуже цікава тема. І я сподіваюся все-таки, що ми, по-перше, будемо знати свою історію дуже добре, правда? Так. І, по-друге, що ми все-таки ще будемо довго читати різні цікаві газети. До побачення. Чекайте нас завтра.